Історичний момент. На монумент «Батьківщина мати» розпочинають монтувати тризуб. У парку Слави нині перебуває мій колега Назар Войтенков. Нині можемо спілкуватися наживо. Отже, Назаре, як тривають роботи, що цікавого, чи не заважає спека? Розкажи більше. Лариса, спека не заважає. Ми якраз для цього вимкнення зайшли у такий затінок. Наразі за моєю спиною завершують такі роботи, аби нарешті підняти тризуб на своє законне місце на щиті Батьківщини Матері, принаймні поки Батьківщини Матері, так як відомо про її імовірне перейменування на Україна Мати. Поки що тризуб лежить на землі, але вже підвішений лебідками. Ми поспілкувалися тут на місці, нам дозволили, в принципі, кореспонденція на місці дозволили пройти на територію, де нині цей тризуб, на хвилинок 15. Поговорили з монтажерами, ті запевняють, що роботи не прості, одначе вони впораються, оскільки працюють професіонали. Тут приблизно 20 осіб, кілька бригад. І говорять, що, ймовірно, вже до кінця дня всі ми з вами зможемо побачити малий герб України на щиті. Щодо того, як працюють монтажери, що кажуть, давайте послухаємо. Ми отримали тех завдання, розробили технічні умови. Згідно технічних умов був вироблений проект, який пройшов експертизу. І сама важка була робота – це установити консолі і доступ на щит. Саме була. А зараз буде слідуючий етап по підйому герба нашого, символу. Був тут на місці виконуючий обов'язки нині міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандієв, який запевнив, що для України це насправді досить символічна подія, як уже її так охрестили, історична подія. Запевнив, що кошти, які сюди залучили, це суто меценатські кошти, це понад 20 мільйонів гривень, оскільки у суспільстві була така певна дискусія щодо того, чи доцільно це наразі. Також додав, що жодних інших грошей, як от з оборонного бюджету чи з міського бюджету, сюди не долучали. Суто такий от меценатський благодійний проєкт. Далі послухаємо. Все, що сприяє посиленню українського бойового духу, сприяє формуванню української стійкості народу і, саме головне, Збройних сил України, тих воїнів, які сьогодні боронять нашу землю, це все на часі. І саме головне, і це треба казати, що ці роботи виконуються не за рахунок послаблення обороноздатності України. Вони виконуються не за рахунок навіть бюджетних коштів, які могли б піти на інші бюджетні програми, а за рахунок коштів благодійних організацій і тих спонсорів, які долучилися до цього проєкту. Я ж нагадаю коротенько, що цей тризуб виготовив Медінвест із нержавіючої сталі, загалом з тих матеріалів, з яких, в принципі, виготовлена вся Батьківщина мати. Сьогодні його будуть монтувати. Тризуб більший, ніж його попередник, колишній такий символ Радянського Союзу. Нині він демонтований. Запевнив Ростислав, що він стане частинкою історичної експозиції тут, у музеї Другої світової війни. Я ж закликаю тих, кому цікаво, долучатись до нашого стріму. Наживо транслюємо сигнал про те, як відбувається оце підвішення, повішення тризуба на щит волі нашої, на щит Батьківщини Матері. Дякую, спасибі, Назаре, за включення. Наш Назар Войтенков сьогодні спостерігає за тим, як на пам'ятник намагаються підняти український тризуб. Історичний момент, за ним ви можете спостерігати у нас на YouTube-каналі, YouTube-каналі «П'ятого». Новий день, нова бавовна, та ще яка, морський дрон протаранив український танкер у Керченській протоці. Судно «Сік» почало наповнюватися водою і зупинилося. Як і вчора, низка ЗМІ із посиланням на джерела в СБУ повідомили, що це була спецоперація Служби безпеки України. Оприлюднили і відео, як надводний безпілотник таранить танкер. На Росії заволали про те, що це була атака на цивільне судно. Ну, але, як з'ясувалося, російська посудина перебуває під санкціями США, адже доставляла паливо з окупованого Криму до Сирії. А під час російського вторгнення танкер возив пальне для російських військ. З деталями Лідія Середюк. Таке ж
Рівненська Бралія. Атака дронів, безпілотних, надводних і воздушних. Є інциденти в Керченському проливі. Пожалуйста, всім судам на якорі. Неприємний інцидент стався з російським танкером хімовозом «Сік», що прямував Керченською протокою до порту Кавказ. Невідомий безпілотник знайшов його і підбив. Вдарив у машинне відділення, його затопило. Екіпаж живий, але наляканий. Зсередини пошкодження мають такий вигляд і свідчать, що танкеру добряче дісталося. Росіяни підтвердили атаку безпілотниками. Майже опівночі знеструмили Кримський міст. Водночас окупаційна влада попросила не нагнітати і без того тривожну ситуацію. Остановіться! Танкер на плаву, але самостійно переміщатися не може. У російських телеграм-каналах опублікували аудіо нібито переговорів екіпажу. У вас плани такі, ви остаєтесь там на якорі. Ну, самі ми не можемо переміщатися. Без буксиру все, машина повністю затоплена. На допомогу відправили два буксири, щоб спробувати транспортувати судно. Воно перевозило авіаційне паливо з окупованого Криму до російського угрупування військ у Сирії. І за це у 2019 році США внесли його до санкційного списку. А під час повномасштабного вторгнення СІК доставляв пальне армії РФ. Цієї ночі танкер під російським прапором вкотре проходив у територіальних водах України. А от ще два тижні тому у Міністерстві оборони попереджали, що з півночі 21 липня всі судна, що в акваторії Чорного моря, прямуватимуть до російських та окупованих українських морських портів, розглядатимуться Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення. А так, голова СБУ прокоментував події у Керченській протоці. Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями РФ чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними. Тож, якщо росіяни хочуть, аби бавовна припинилася, вони мають скористатися для цього єдиною можливістю – покинути територіальні води України та нашу землю. І чим швидше вони це зроблять, тим буде краще для них, бо ми 100% переможемо ворога у цій війні. З кожним успішним ударом українські мисливці відточують навички. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов проанонсував ще більш масштабні полювання на росіян та їхню техніку. З кожним новим бойовим завданням українські бойові БПЛА та морські дрони стають все більш точними, оператори досвідченішими, бойове злагодження ефективнішим, а виробники отримують можливості вдосконалювати тактико-технічні характеристики. Серпень став особливо вдалим для українських мисливців. Далі – розширення масштабів, дальності бойової роботи, рівня та важкості російських втрат. Атакували судно надводним дроном, що ніс на собі майже 500 кілограмів тротилу, пише низка українських ЗМІ. Фаєр-шоу було видно навіть на окупованому півострові. Росіяни спантеличені заревом та вибухами. А от українцям ці події дуже сподобалися. Будь-які дії, які протидіють роботі окупанта на нашій території, та й взагалі це гарні дії. Чим більше палає на Московії, тим завжди краще. Найбільше це? Нам ж треба якось і свою морську інфраструктуру обороняти. Я не бачу тут взагалі ніяких мінусів. Це надихає, це супер. Все правильно зробили, тільки мало. Це необхідність. Україна захищає себе. А ось російське ППО, схоже, не здатне захистити московитів. Ось так відбивають атаки у Криму, жартують українці. А цю фотожабу уже прозвали світлиною дня. Хоча вона явно не остання, бо мемогенератор українці, як завжди, запустили наповну. У мережі пишуть, гріх не порадіти такій чудовій і вже традиційній бавовні у Криму. Хватить курити, де попало. Курити там, де ще не попало. Лідія Середюк, 5 канал.